Майже всі славутичани вже знають про ситуацію із зникненням малолітніх дітей. Коментар щодо неї дав начальник Славутицького відділу поліції Владислав Ціось. Наразі можу сказати так. Визначені особи, які повинні в цьому, які оставили дітей без догляду, притягнути до адміністративної відповідальності відповідно до статті 184 КУпАП України. Хочу зазначити, що ці особи раніше попадали в поле зору за неналежний догляд за дітьми, одна з цих осіб притягувалась до дисциплінарної відповідальності. Служба у справах дітей міськвиконкому проводила з ними відповідну роботу. Одна сім'я стоїть на обліку. З ними проводила соціальна робота, однак належним чином, на яку неналежним чином реагувала мати. Друга сім'я в поле зору поліції, в поле зору служби у справах дітей не попадала. Значить, зазначені особи притягнуті до адміністративної відповідальності, справи направлені до суду, рішення про накладення на них заходів адміністративного впливу прийме суд. Сьогодні відбулось засідання комісії по захисту прав дітей, в якому прийнято рішення щодо проведення з однією сім'єю соціальної роботи, постановки на облік служби у справах дітей відповідно другої особи. Ймовірно, буде прийнято рішення про вилучення дітей і сім'ї для забезпечення належних їх умов життя, відвідування школи. Так, діти пішли в такий час доби, пішли з дому. Це на пам'яті, на за той час, що я працюю в місті Славутич, це перший раз. Бували випадки, коли дитина, її мати чи бабушка чекає вдома, знає, що вона повинна прийти стільки та з навчання. Да? Ну, дитина, це ж зима, горки, сніг, десь трошки затрималась. Матуся чи бабуся виясняють питання, що дитина пішла додому, але не дійшла. В ході заходів на путі додому, да, цих дітей встановлювали просто, ну, загрались діти. Однак це було в той час, коли діти, які знаходяться на вулиці, не повинні викликати питання, коли в них в руках сумочка, рюкзачок, портфельчик, вони йдуть додому. Я хочу зазначити, що є група волонтерів, яка раніше допомагала і зараз допомагає, коли нам потрібно розшукати людину. Це в нас були випадки восени 2020 року, коли за один день у нас 4 особи покинули своє місце мешкання. І зараз вони допомагають, то хоч і допомагають. Чого ж і діти знайдені були, то завдяки людям.